Всем привет! Сегодня у нас ноутбучик HP, а сама модельки HP 250 G6 серия. В данном відео покажу, як його можна розібрати і почистити. І починаємо розбирати наш ноутбук. І так, всі ноутбуки починають з того, що ми виймаємо батарейку. Так, відключуємо болти, які зараз покажу, що нам тільки видно. Дальше у нас тут мають бути тут болтики, якщо я не помиляюсь. Зараз ми глянемо. А, ще два болта зразу тут для батареєчки. Так, і зараз глянемо, що тут у нас є болтики. Да, і зараз ми їх зразу нагляну. Ми їх повністю не збираємо, просто беремо і відкручуємо. Так само тут ззаду. Так, це кашу заберемо, щоб не мішало. Так, болтики до болтики, щоб там. І тут так само мають бути по одному болту. Угу. Тобто 4 болта сховано і 6 болтів, які видно зразу. І так, ми їх всі відкрутили. Далі беремо наш ноутбучок, ставимо його в таке положення. І відкриваємо саму кришечку. Зараз. Батарейку ми туди посунемо, щоб не мішало. Так, це на що впало? А, клавіатура. Нічого страшного. І далі Так, він йде отут, і зараз нам треба попасти ним. Так, зараз візьмемо трошки інакшу медіатора, що знайдемо. Візьмемо трошки інакше, лезієм тоненьким. Зараз ми його тут подщелкуємо. Пойдемо. Далі ставимо, які нам удобне положення. Проходимося ще раз по шву. Відщелкуємо. Якщо я не помиляюсь, має зніматися тут нижня частина. Зараз ми побачимо. Так, CD-ROM у нас тут немає. Я думаю, вас буде легше розбиратися, бо цей ноутбук весь грязний і в чомусь залитий. Зараз побачимо саму плату. Так.
Сейчас мы еще тут подключим так. Вот. Вот так. Есть. Есть. Наверное, что болт. Нет, у нас же болта. Маленько. Мы ее сейчас отщелкнем. Угу. Перевертаем. Да. Зразу втравим кришку нашу нижню. Положили в сторонку мої. Так, далі беремо, знімаємо саме охолодження. Так, болтики ми далеко не ложимо, щоб не загубити їх всіх. Так, далі знімаємо наш кулер. Давайте знімемо саму ж трубочку. Зняли, положили. Далі тут нас чекає маленькі сюрпризики. Зараз ми це все повиймаємо. Отак, отак. І тут є у нас один болтик. Откручуємо його. І нам не мішав. Відкрутили, положили. І так, далі беремо, витираємо самоплату. Від старої термопасти. Відеочіп і зразу давайте витираємо стару термопасту на самій системі охолодження. І так. Зразу трубочку чистимо. Кулер у нас не розборний. Просто щіточкою помажемо. Буде чистенький зараз. Чистенький кулерець. Так, беремо далі наш ноутбук, теж витираємо всю цю пилюку, яка тут є, щоб нам потім не мішало. Так, ложимо його так. Далі беремо, намазуємо нашу термопасту. Тонким слоєм. Не треба робити там, накидати велику пачку термопасти, бо якщо ви думаєте, якщо ви накидаєте таку жменю здорову, що аж вся плата в термопасті, це буде добре, навпаки, ваш ноутбук буде більше грітися, ніж тонким слоєм, бо чим більший слой, тим менша ефективність самої термопасти. Давайте зразу приключимо нашого вентилятора. Так.
Так. Далі ложимо систему охолодження. І саме головне, що всі думають часто, так, там система охолодження, зараз знять, це тири-пири по-бистрому. На кожному системі охолодження написані циферки, які потрібно вкручувати по певному принципу. Тобто, вкручується, як правило, все по діагоналі. Бо якщо ви вкручуєте в одну сторону, наприклад, так, вкручуєте, наприклад, так, то є шанс, що потім, коли ви вкручуєте ці два болта, ви банально сам чіп розколоте. Кусочок буде з боку. І потім, як правило, після чисточки, як часто, коли самі клієнти почистили, часто звертаються, що, наприклад, щось неправильно, або ноутбук включається, або пропадає зображення, або під час там, певної часу роботи він просто виключається. І потім, коли знімаєш охолодження, бачиш реально кристалік. Що тут у нас? Стара термопаста. Викинули. Так. Прикрутили відео, чи прикручуємо наш. Зараз ми його прикрутимо. Є. А, і ще один болт у нас на комбайн. На просто комбайн. От так. Все, далі беремо кришечку, закручуємо всі болтики. І на цьому відео все. Всім дякую за увагу. До побачення.